Хвиля відмови від новорічних корпоративів розпочалася у Києві. Підтримали цю ініціативу і у Львові. У цій IT-фірмі, провівши опитування серед своїх працівників, з'ясували – святкувати новорічний корпоратив не будуть. Я підтримую цю ідею повністю, бо рахую, що на даний момент в нашій країні не є найкращий момент для здійснення будь-яких святкувань чи атракцій такого роду. Євромайдан підтримують працівники компанії. Ці гроші, які йшли на новорічну вечірку, ми дамо як премію працівникам, а вони їх можуть дати на підтримку Майдану. Цього року не святкуватимуть і комунальники. Є така думка колективу, що і треба було би це зробити, але, напевно, не в цей період часу. Працівники Інституту проєктування «Комфортбут» на Євромайдан делегують своїх чоловіків постійно, а ще збирають речі та кошти. Тому вважають робити свято посеред революції – зневага до співвітчизників. Ми його не відміняємо, ми переносимо, тому що ми віримо в, скажімо, позитивне завершення цих подій, які відбуваються в країні. Коли ти встаєш і кожного ранку читаєш новини, як пройшла ніч, ну це трохи не до святкування. Втрати, як ніколи, відчувають розважальні заклади. До прикладу, тут 70% замовлень скасували. Наш заклад лояльно ставиться до клієнтів, ми прекрасно їх розуміємо. Так, на даний момент ми втрачаємо дуже багато, але є величезна надія, що після Нового року все зміниться і ми знову запрацюємо. Ведучий свят Назарбійчук розповідає, цьогоріч вечірок поменшало, а якщо й роблять, то скромніше. Як не парадоксально, Новий рік деякі фірми переносять на січень, а то й лютий. В мене особисто лише один такий корпоративний захід. Я не те, що скажу, що він злетів, він перенісся на невизначений термін. Тобто так і клієнт сказав, що, знаєте, ми не відмовляємося, ми просто його переносимо. У нас настрій невідповідний, не святковий, не передноворічний. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.